Іранський університет аерокосмічних наук та технологій Ашура оголосив про випуск нового безпілотника для ударних операцій під назвою Шахид 238. Презентація цього дрона відбулася в ході візиту верховного лідера країни Айтоли Хаменеї до університету у Тегерані, де йому представили найновіші розробки аерокосмічних сил корпусу вартових ісламської революції. Під час виставки була представлена реактивна модифікація шахид 136. Яка отримала новий номер шахид 238. Цей безпілотник існує у трьох версіях із різними системами наведення. Окрім класичного варіанту із самостійною системою наведення за допомогою інерціальної системи та сигналів GPS, також були представлені варіанти із інфрачервоною оптичною та, можливо, радіолокаційною системами наведення. Версія із інфрачервоною оптичною системою наведення, праворуч. Може використовуватися для ураження теплоконтрастних цілей, зокрема, важливої військової техніки в тилу противника. Новий безпілотник, завдяки радіолокаційній системі наведення, може функціонувати як аналог протирадарних ракет, які слідкують за випромінюванням радарів пошукових радіолокаційних систем. Цей засіб може бути корисним для нейтралізації та прориву ворожих систем протиповітряної оборони. Фюзеляжі всіх трьох безпілотників мають чорний колір, що є нехарактерним для іранських безпілотників і може бути пов'язаним із використанням радіопоглинаючих матеріалів. Проте наразі немає жодних підтверджень цьому. Важливо відзначити, що нові безпілотники відрізняються конструктивними змінами порівняно із нещодавно показаним прототипом, де оптична станція кріпилась у носовій частині фюзеляжу.